Привіт. Мене звати Саша Гуржий, я тревел-агент, а це готель Infinity, що в місті Кушадаса на Егейському узбережжі. В цьому випуску покажу вам коротенький бліц-огляд цього готеля, покажу вам територію, покажу вам пляж, покажу найпопулярніші категорії номерів і, звісно ж, пообідаємо в цьому готелі, покажу вам головний ресторан та вибір їжі. Якщо ви раніше відпочивали Infinity, пишіть, будь ласка, свої враження від відпочинку в коментарях. Якщо ні, просто ставте лайк та погнали на огляд. Я ще до рецепції не дійшов, але вже бачу, що територія, в принципі, досить зелена. Є високі хвойні дерева, є багато пальм, кущів, квітів. І неймовірний приємний запах хвої. Невеличка парковка для авто, особливо для тих, які планують подорожувати Туреччиною самостійно. І в цьому корпусі у нас розташована рецепція. Те місце, де ви будете саме заселятись. Не завжди є можливість автобус під'їхати до входу, тому що там по факту немає де розвернутися. Тому є така вірогідність, що ви вийдете ось там біля входу, а там далі вам допоможуть з валізами. Шопінг-центр, басейни. Але розпочинаємо огляд, як завжди, з рецепції. BMW, Mercedes. Машини стоять непогані, але готель, звичайно, хороша п'ятірка. На першій лінії, до речі. І ось так виглядає рецепція. Саме те місце, де ви будете заселятися. Тут у нас туроператори, гіди. Можна замовити екскурсію. І місце для відпочинку. Я вже хочу вийти на терасу, тому що знаю, що саме з того місця у нас відкриється неймовірний вид на море. Ти виходиш, тут такі сині крісла, тут відразу бар, тені готують коктейль, натуральна зернова кава, і звідси відкривається вид на море та територію готелю. Друзі, в цьому огляді я вам покажу практично мінімальну категорію номера. Це буде large. І по цій категорії я вам покажу, як виглядає стандарт. Розпочнемо з вами відразу з ванної кімнати. Є фен і косметика готелю, дзеркало, душ і косметика в дозаторах. Також відкидне дзеркало. Ось. І переходимо в загальну кімнату. Плазмовий телевізор, кафейно-чайний набір. Одне велике двохспальне ліжко і одне односпальне ліжко. Якщо розглядати номер стандарт, то номер буде точно такий самий, тільки без ось цього одного ліжка. Можливо, на пару метрів менше. По бокам у нас дві тумбочки. Одна розетка, друга, третя, четверта, п'ята. Це ідеальний номер для мене. Робоче місце. Тут ще три розетки. Клас. Дзеркало практично в повний зріст. І неймовірний вид з балкону. На балконі два стільчика, крісло, вид на море, на пляж та на місто. Ще раз вам проговорю, це номер large і аналогічний, такий самий номер стандарт, тільки без ось цього одного ліжка. Ось такий вигляд має головний ресторан готелю, де проходить ваш сніданок, обід та вечеря. Розпочнемо з основних ліній роздачі, приходять у нас, як завжди, хлібобулочний відділ, і тут стоїть черга за гарнірами.
Ресторан тільки відкрився, тільки почав свою роботу, тому люди зараз сходяться, набирають їжу і будуть обідати. Що ж, трішки далі у нас їжа на пару, дієтичне харчування, і це ж харчування можна використовувати маленьким діткам. А знову ж таки, так само, як і в багатьох інших готелях, не всі лінії роздачі на обід заповнені. Проте на вечерю їжі буде трішки більше. Готель сезон на Гейтсі тільки розпочинається, туристів ще не дуже багато, тому і лінії роздачі також. Ось тут пусто, але це ненадовго. Як правило, на вечерю ці лінії вже заповнюють. Проте у нас безліч солодощів, як завжди. Обирай, які хочеш. Я поки стримуюсь, не беру нічого солодкого, солодке замінюю фруктами. Навпроти у нас салати та нарізки, є сир, є м'ясні нарізки і є закуски. З цієї сторони у нас два види супа. І також в головному ресторані є бар. Не знаю, чи є тут алкоголь. Ні, тут лише чай, кава. Давайте зараз побачимо, що у нас з фруктів. Із фруктів у нас дуже втомлено. Ну, якось це можна подавати на обід. Подивіться. Дуже втомлена полуниця, яблука. Груша, апельсин. Кожного разу буває, як називається, але знову ж таки виглядає трішки втомленими. Ну що ж, були ресторан на обід, я вам показав. Вибір їжі невеликий. Сподіваюсь, коли ви сюди приїдете, сезон, розпаль сезону, вибір буде значно більший. Якщо ви будете відпочивати саме влітку, червень, липень, серпень, і їжі буде більше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях під відео. І саме з ресторану можна вийти на терасу. Терасу з неймовірним видом на море. Є місця під ось таким голубим куполом, ніби ти на Санторіні, а є місця просто на відкритому сонці. Проте якщо сісти ось тут, то можна їсти з видом на море і чути звуки хвиль. Всього на території готелю два басейни. Зараз ми до них вийдемо, побачимо, як вони виглядають. Навіть дивлячи на те, що зараз обід, безліч туристів відпочиває, не відпочиває, а обідає в головному ресторані. Вздовж басейнів купаються діти та змагають дорослі. І ось, в принципі, візитна карта цього готелю – це Infinity басейн.
саме тут відпочиває більшість туристів. Ви плаваєте, ви змагаєте вздовж басейну, тому що є парасольки, є шезлонги, і у вас прямий вид на пальми і, звісно ж, на море. Басейн мені подобається, туристів тут дуже багато, а більшість – це європейці, і саме в цьому готелі багато турків. Тому що, як правило, Егейське узбережжя дуже часто обирають європейці, британці, росіян мало одиниці, але в цьому готелі я бачу багато турків. Це зараз, тому що в них вибори, у них декого вихідні. А так, то взагалі, коли ви їдете на Егейське узбережжя, будьте готові до того, що майже всіх готелях, 80% завжди, ну, зараз, буде Європа. До речі, до пляжу ми можемо спуститися як ліфтом. Ось, в першу чергу, це зручно для сімей, які приїхали з дітками, мають дитячі візочки, а також для людей з інвалідністю. А також можна спуститися ось цими сходами. Йти недовго, небагато. Вихід до аквапарку з цієї сторони. До речі, цей аквапарк і відніється, він також належить до нашого готелю. І буквально пару сходинок, і у нас відразу піщаний пляж. Але звертаю вашу увагу, що при вході в море є невеликі камені. Будьте до цього готові, тому я вам раджу пройтись по цьому пластиковому пірсу і занурюватись в море сам вже з пірсу. Шезлонги на цьому пляжі стоять лише в один ряд. Є душові, є можливість змити пісок з ніг. Трішки далі у нас водні види спорту, водні атракціони. І тут пірс, де також можна засмагати і занурюватись на глибину. Мені захотілося прогулятись по пірсу. Він досить великого розміру. Але навіть зараз більшість туристів відпочиває саме на Infinity басейні. Всі шезлонги, які стоять на пірсі, вони майже всі вільні. Приходь, займай будь-який та засмагай. Неймовірний колір води. Ось. І, звісно ж, краще за все спускатися саме з пірсу. І чудова можливість побачити, як виглядає дно моря. Ви бачите, да? Скільки зараз великих каменів. Ось, в принципі, основна відповідь, заради чого я приїжджаю в готель і особисто їх інспектую. Тому що, коли ти дивишся фотографії, красивий вид, красивий пляж, білосніжна, не білосніжна, прозора вода, Infinity басейн, здається, взагалі суперський готель. Пропонуєш цей готель сім'ям з дітьми, а там величезні камні або ж спуск з пірса, де дітки самі не зможуть плавати, маленькі. А тому мені особисто важливо перевірити, проінспектувати пляж, готель і вам радити тільки ті готелі, які я перевірив на собі і які можу вам рекомендувати. Для маленьких діток краще басейн, краще аквапарк або ж просто бавитися при вході в море. Так, щоб зайти вільно і купатися, то буде незручно. І ось, в принципі, на сцені і закінчується територія нашого готелю. Трішки далі там є ще пляж, там вже інший готель, туди проходу немає. Так, там проходу немає. На цій сцені проходять вечірні шоу, вечірня анімація, є столики, поряд є бар, щоб взяти алкогольні напої. Вище у нас головний ресторан. І через кожні 50 метрів спуск в море. Тут же, до речі, камені побільші. Ось. Але спуск відразу на глибину. І прозора вода в морі. Також на самому пірсі є снеки. Правда, вони зараз зачинені. І є бар.
Зараз дізнаємось, які саме в нас напої на барі, чи є тут взагалі алкоголь, тому що дуже часто буває таке, що саме на пляжі алкоголю немає. Є лише пиво, вино, газовані напої. Hello. Віскі have? Okay. Have? Yeah, Turkish? Import? Yeah. Ага, окей. Thank you, no. Алкогольні напої тут є, можна взяти чистим, можуть вам зробити коктейль. Тож приходимо, займаємо собі шезлонг, засмагаємо, і бар у вас під рукою. Ну що ж, якщо підсумувати, в готелі я не жив, я провів всього лише 2 години, подивився територію, побачив пляж, побачив номери і пообідав. Показав вам головний ресторан на обід. Спробував, в принципі, смачно було, але що я вам хочу сказати, потрібно дивитися на вартість, тому що час від часу у різних туроператорів ціни можуть бути різні. На даний момент готель не з самих дешевих і є непогані альтернативи по такій самій вартості, і готелі краще, тому що імпортного алкоголю небагато, басейнів всього 2. Вибір їжі теж невеликий, і навіть фрукти, які були, вони були наполовину гнилими. Мені це дуже не сподобалося. Тому якщо плануєте відпочинок в цьому готелі, уважно передивляйтеся ті пропозиції, які вам надсилає турагент. Тому що, ще раз повторюся, може, в принципі, цей готель коштувати недорого, можна туди їхати, а може цей готель коштувати дорожче, ніж деякі інші, які рівнем і сервісом багато краще. І давайте також пробіжемося через снек-бар. Побачимо, що тут є. Якщо ви, наприклад, в головному ресторані не наїлися, то на снеках є піца, є картопля фрі та бургери. Тут готують салати, шаурму, hello. І трішки далі у нас розташований бар. Пул-бар. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом почувати в цьому готелі або в будь-якому іншому готелі Егейського узбережжя будете саме ви. А я вам зразу поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з оглядами готелів Туреччини, Анталійки та Егейки. Кому цікаво, долучайтеся. Мене звати Саша Гуршій. Від вас лайк, нової зустрічі. Зустріч буде дуже скоро. Пока!